Усі офіцери разом із капітаном не подають ознак життя і лежать у навігаційній рубці на містку. Можливо, весь екіпаж також загинув. І, здається, мені теж скоро кінець. Про Бермудський трикутник чув майже кожен. Кораблі і літаки там пропадають без зрозумілих причин, а легенди додають ще більш моторошні деталі. Наприклад, туман, який здатен пересунути пасажирів у просторі або в часі. Та річ у тім, що подібних місць в світі набагато більше. Тому запасіться попкорном та не скупіться на вподобайки і коментарі, адже сьогоднішня моя розповідь про місця, в яких зникають люди. І почнемо ми з «Маленького принца», точніше з відправки у небуття його автора Антуана де Сент-Екзюпері. Письменник востаннє злітає з Корсики 31 липня 1944 року і після цього безслідно зникає разом із літаком. Але майже одразу з'являється топ-тема для біографів, істориків та публіцистів. Що трапилось з чоловіком, який мав понад 20 років льотного досвіду, адже починаючи з 1920-х він працював пілотом авіапошти на далеких і небезпечних маршрутах через Європу та Північну Африку аж до Південної Америки. А під час Другої світової ще й літав на розвідувальні бойові вильоти. Одні припускають, що Екзюпері міг дедінсайднутись через депресію. Інші кажуть про банальніший сценарій. З невідомих причин він втратив контроль над машиною і упав у море. Проте це одразу ставить наступне питання. Що саме могло стати невідомою причиною, якщо йдеться про досвідченого пілота? Нове дихання ця історія отримала у 2000 році. На морському дні в районі, який у жовтій пресі називають диявольським трикутником, знайшли уламки літака, що згодом пов'язали з Екзюпері. Так званий середземноморський трикутник не має офіційної назви і чітко визначених меж. Втім, у морських переказах і хроніках не раз згадуються небезпечні ділянки Середземного моря, пов'язані з раптовими штормами, сильними течіями та дивними історіями про зникнення суден і кораблі-приводи. Здавалося б, це має звузити коло версій, але паралельно з'являється нова гучна заява. Можете припинити шукати винного. Це я збив літак Екзюпері. Якби я знав, що всередині був один із моїх улюблених авторів, я б не стріляв, стверджував колишній пілот Люфтваффе Горст Ріпард. Втім, для наукового підходу важливе не те, наскільки переконливо звучить зізнання, а чи підтверджується воно незалежними джерелами. І тут починаються проблеми. За архівними даними, того дня в цьому районі не зафіксовано повітряного бою. Так само немає підтвердження з боку Люфтваффе щодо збиття саме цього літака. Тобто ми маємо версію, яка не має достатньої доказової бази, щоб вважати її встановленим фактом. А коли в історії зникає тверда опора, на її місце відразу приходять альтернативні пояснення. Після війни в цьому ж регіоні й далі траплялися загадкові інциденти. 4 жовтня 1945 року над Середземним морем поблизу Корсики зник Авро Ланкастер PA-278 F for Freddy, чи, навірно, PA-278 F for Freddy. На борту було 25 людей. Екіпаж виходив на зв'язок і повідомляв про проблеми з двигунами, а також про намір повертатися до Марселя. Згодом інший літак нібито спостерігав спалах або полум'я в районі, де Ланкастер бачили востаннє. Але попри пошуки, уламків так і не знайшли. У 1948 році в цьому ж районі безвісти зник важкий бомбардувальник, теж Ланкастер, із 7 людьми на борту. Після цього зникнення не припинились. Окремі повідомлення про зникнення відносять і до більш ранніх часів, коли йшлось вже не про авіацію, а про мореплавство. Століттями серед моряків і рибалок побутували історії про небезпечні чудовиська в західній частині Середземного моря, які нібито винні у зникненнях суден. Такі оповідки звучать як фольклор, але і вони мають свою логіку. Коли люди не можуть пояснити катастрофу, то уява малює монстрів, прокляття і злі місця. Хочеш, я детальніше розповім про чудовиськ Середземного моря? Якщо так, напиши. Щоправда, деякі історики дивляться на це прагматичніше і пропонують зовсім інші пояснення. Подібні чутки могли навмисно розганяти карфагенські торговці, щоб відлякати конкурентів від своїх маршрутів. Але навіть якщо припустити, що частина легенд була і ПСО, це не відміняє можливості реального природного чинника, який люди описували у фантастичних категоріях.
Один із таких чинників – так звані гігантські або аномальні хвилі у відкритому морі. Вони можуть виглядати як вертикальна стіна води і сягати десятків метрів. Інколи називають цифру до 30. Принципово важливо – це не цунамі, бо цунамі зазвичай пов'язані з підводними землетрусами чи зсувами. Гігантські хвилі можуть виникати через поєднання вітру, течій і накладання хвильових систем. Ще донедавна в широкій публіці такі хвилі часто сприймали як морські байки, приблизно на одному рівні з розповідями про лохнеське чудовисько. Але сучасні спостереження та вимірювання показують, що явище реальне. Подібні хвилі фіксують у різних районах океанів і морів, і вони справді можуть виникати раптово. Саме ця раптовість робить їх небезпечними. Для корабля це може означати удар, на який не встигають відреагувати. Для літаків, що летять низько над водою, це потенційно різкі зміни повітряних потоків, турбулентність і втрата стабільності в критичному режимі польоту. Звідси й виникає логічний місток, що веде до зникнень. Якщо в певному районі поєднуються складна метеорологія, течії та хвильові процеси, ми можемо отримати зону підвищеного ризику, яка в історичних джерелах описувалась як прокляте місце, а в сучасній мові як район із небезпечними умовами середовища. Це не дає однозначної відповіді, що сталося саме з Екзюпері, але переводить розмову з містики у площину перевірюваних гіпотез. Що могло вплинути на політ? Які погодні умови були того дня? Чи є дані про хвилювання моря? Видимість, вітер, технічний стан машини і ризики низьковисотного режиму? Ну або ж геопатогенні зони. Щодо інших згаданих літаків, то частина історій, які в популярних текстах подають як містичні зникнення, насправді виявляються звичайними, хоч і трагічними авіаційними інцидентами. Тому диявольський трикутник у Середземному морі радше популярна медіалегенда, яка об'єднує різні трагедії під одну містичну вивіску. Але це не означає, що більше не існує загадкових місць, у яких все зникає чи твориться паранормальщина, про яку буде трішки згодом. Дякую вам, що підтримуєте канал своєю активністю. Ми з Ютубом обожнюємо ваші лайки та коментарі. А коли ви підписуєтесь і радите мої відео друзям, то десь у світі стається маленький оргазм. Для тих, хто бажає підтримати канал гривнею, ось тут і за посиланням в описі я залишаю банки, на які можна задонатити, а від 100 гривень отримати пікантне історичне відео в подарунок. Ось тут про демонічне кохання середньовічних відьом, а ось тут про любовні традиції наших предків-слов'ян, а в описі про любовні традиції католицьких священників. Дякую і продовжуємо. Доведіть, що ви готові до правди. Додивіться це відео до кінця та поставте вподобайку. У південному Вермонті, неподалік гори Гластенбері та стежки Лонг-Трейл, у жовтій пресі і фольклорних дослідженнях часто виокремлюють трикутник Беннінгтона, місцевість, із якою пов'язують кілька гучних зникнень середини ХХ століття. Шукаємо сенси. Сенс цих історій не в аномаліях, а в тому, що частина випадків так і лишилась без чіткого пояснення. І саме ці прогалини найшвидше обростають легендами. Найдивніший випадок трапився 1 грудня 1949 року, коли зник ветеран Джеймс Тедфорд. Він їхав від родичів автобусом із Сент-Олбанса до Беннінгтона разом з іншими пасажирами. Після прибуття до точки призначення його не було на місці, тоді як багаж залишився в салоні. Свідки стверджували, що бачили його ще на попередній зупинці. Документально цей випадок відомий саме як незрозуміле зникнення під час поїздки без підтвердженої версії того, як людина могла непомітно покинути транспорт. Ладно, тут вже попахує трукраймом, а мені після нього кошмари сняться, тому передаю мікрофон досвідченим авторам. Перший достовірно зафіксований випадок зникнення в районі Беннінгтонського трикутника датують 12 листопада 1945 року. Того дня в горах безвісти зник 70-річний Міді Ріверс. Він очолював групу з 4 мисливців. Коли вони поверталися з гір, Ріверс пішов попереду інших. Після цього його більше не бачили. Пошукові групи не змогли знайти жодних слідів пропажі. Єдина деталь, яку згадують у матеріалах – патрон від рушниці, знайдений в одному зі струмків. Припускали, що Ріверс нахилився набрати води, і набій міг випасти з кишені. Важливо, що він був досвідченим мисливцем і рибалкою та добре знав місцевість, де зник. Прийшов час братися за що? Вірно. За лупу. Раз, яйцетряс.
Наступна подія трапилася 1 грудня 1946 року, коли зникла 18-річна Пола Джин Велден, студентка другого курсу Беннінгтонського коледжу. Вона була старшою донькою відомого інженера, архітектора і дизайнера Вільяма Арчібальда Велдена. Після тривалих пошуків, у яких брали участь і співробітники ФБР, вдалося встановити лише те, що кілька туристів бачили близько 16-ї години на Харбор-Роуд, ділянці, що пов'язуються з маршрутом Лонг-Трейл. Початково пошуковці припускали, що вона дійшла до кінця маршруту, і після настання сутінок Сага, молодий місяць, заблукала в густому лісі навколо. Однак, коли стало зрозуміло, що масштабні пошуки не дали жодного результату і слідів Поли не знайдено, слідство почало розглядати альтернативні версії. Опитували практично всіх, хто бачив дівчину того дня або перебував у районі Харбор-Роуд. З'ясувалося, що в той самий час там була щонайменше ще одна дівчина, схожа на Полу, але вища зростом, у компанії чоловіка на темно-бордовому автомобілі. Особистості цих людей таки не встановили. Водночас повідомлялося, що автомобіль, схожий за описом, був викрадений і згодом знайдений спаленим у штаті Нью-Йорк. Це ускладнювало роботу слідства. Довелося перевіряти численні свідчення людей, які нібито бачили Полу в різних місцях поблизу Беннінгтона. Один зі свідків, який жив неподалік Харбор-Роуд, неодноразово був викритий слідством у неправдивих показаннях і фігурував як головний підозрюваний у справі Поли Велден, як у 1946 році, так і під час перегляду матеріалів у 1952. Попри це, жодних доказів, що Пола стала жертвою злочину, знайти не вдалося. 12 жовтня 1950 року в тому ж районі зник 8-річний Пол Джепсон, який їхав у вантажівці разом з матір'ю. На одній із зупинок мати ненадовго відволіклась, і за цей час Пол зник. Пошуковці не виявили жодних його слідів, хоча на хлопчикові була яскрава червона куртка, яку було легко помітити. Службовим собакам вдалося взяти слід і провести його приблизно до того самого місця, де 4 роками раніше востаннє бачили Полу Велден. 5-й і останній епізод у цій серії стався через 16 днів після зникнення Пола Джепсона. 28 жовтня 1950 року 53-річна Фрейда Ленгер разом із двоюрідним братом вийшла в похід із кемпінгу неподалік Сомерсета. Під час маршруту вона послизнулась і упала в струмок, після чого повідомила братові, що повернеться до табору, аби переодягнутись. Після цього її більше не бачили. До кемпінгу вона так і не дісталась. Протягом наступних 2 тижнів організували 5 пошукових операцій із залученням авіації та понад 300 учасників. Однак пошуки не дали жодних результатів. Лише 12 травня 1951 року її останки виявили в місті, яке, за повідомленнями, було ретельно прочесане пошуковцями 7 місяців перед тим. Через значний час, що минув від моменту загибелі, встановити причину смерті не вдалося. За підсумками цих 5 епізодів прямого зв'язку між ними не встановили. Спільними залишались тільки теорія та близький часовий період. Висувалась версія про серійного вбивцю, однак її не підкріпила перевірювана логіка вибору жертв. Профілі зниклих різко відрізнялись. Літній чоловік, молода дівчина, літній чоловік, 8-річний хлопчик, літня жінка. Щойно ви почули моїх колегів-трукраймерів, а саме канали Безсоння, тобто вашого диктора Красунчика, Хастур темні історії та Погляд Феміди. У них ви знайдете топовий трукрайм на будь-який смак. Всі посилання в описі до відео, а я продовжую. І тепер поговоримо про містику. А чи знали ви, що Безсоння, тобто ваш диктор Красунчик, і Хастур – коханці? Якщо так, напишіть в коментарях. Якщо ні, зробіть те ж саме. У південно-східному Масачусетсі існує аномальна територія. Її площа приблизно 520 квадратних кілометрів. На мапі цей район з'єднують у трикутник між містами Апінгтон, Рехобот і Фрітаун. А в центрі цього простору лежить велике болото Гокомок. Це ландшафт із лісами, мокринами та складним рельєфом, де й без жодної містики легко заблукати. Американські дослідники паранормального описують цей район як місце, де дивних повідомлень
повідомлень накопичилося стільки, що важко назвати перший випадок. У свідченнях згадують і НЛО, і вогняні кулі, і загадкові чорні гелікоптери. Словом, увесь набір явищ, який зазвичай з'являється там, де люди намагаються пояснити незрозуміле. Найвідоміші герої місцевих легенд – пуквіджі. Їх описують як маленьких гуманоїдів, із якими ще здавна стикалися корінні народи. У фольклорі ці істоти мають гоблінські риси, приблизно метр заввишки, волохаті із землистим відтінком шкіри, який інколи навіть світиться. Пуквіджі зазвичай змальовують як агресивних і бешкетних. За легендами, вони можуть збивати людей зі шляху, кидати пісок і каміння, заманювати в небезпечні місця, а в найжорстокіших версіях нападати зі зброєю на кшталт ножів або списів. Саме їм часто приписують і зникнення, і смертельні падіння, і загибель від виснаження. Тобто все те, що в реальності теж може статися в складній болотистій місцевості, але в легенді отримує конкретного винуватця. І на цьому список мешканців трикутника не закінчується. У хроніках спостережень фігурують повідомлення, що з 1971 року кілька разів бачили великих чорних птахів із розмахом крил до 3,6 метра. Але на дивних птахах історії не закінчуються. У переказах з'являється істота, схожа на людину, приблизно 2 метри зросту, з дуже довгими руками і тілом, вкритим густим темним волоссям. А у 1970 році цей образ підсилили повідомлення про великі сліди ніг. Загалом це типовий профайл серійного Бігфута, за яким так люблять полювати криптозоологи. До речі, як ви могли здогадатись, про цю тему у мене є окреме чудове відео, і посилання, як ви думаєте, де? А не скажу. You will never get this, you will never get this, la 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 la. З наукової ж точки зору такі історії завжди впираються в типові проблеми доказовості. Відбитки можуть залишати різні тварини, а на м'яких ґрунтах, особливо в заболочених місцевостях, сліди легко деформуються. Їх розмиває вода чи розтягує мул. Цікаво, що офіційна реакція була максимально буденна. Місцева поліція вирішила, що в околицях найімовірніше ходить великий ведмідь, і навіть намагалися організувати полювання. Проте тут є маленький нюанс, як пісюн автора. У цій частині регіону ведмеді майже не трапляються, тож така версія виглядає радше спробою швидко приземлити дивне і пояснити його чимось знайомим. Не таким знайомим, як пісюн автора для мене. Сука, ні, це хуйний жарт. У підсумку нічого не знайшли, і це лише додало історії ще більше загадковості. Друга аномальна тема цього регіону – дивні вогні. Для боліт це майже класичний сюжет. Люди розповідають про світла, які з'являються в темряві і збивають з дороги, заманюючи в небезпечні місця. Але тут є просте пояснення. Інколи такі ефекти пов'язують із газами та процесами розкладу органіки у вологому ґрунті. До речі, якщо ви бачите подібні вогники на цвинтарі, це теж розклад органіки. Але в історіях про трикутник Бріджвотер, це інша назва болота Гокомок, ці вогні називають НЛО. Найдавніший епізод, який зазвичай згадують, відносять до ночі Геловіну 1908 року. Очевидці нібито бачили велику палаючу кулю, що приблизно півгодини висіла над лісом. Далі йдуть інші повідомлення. У 1968 році 5 людей бачили світлову кулю серед дерев. У 1970-му в описах з'являються трикутні об'єкти. У 1976 році згадують нібито приземлення тарілки. А ще через кілька років місцевий поліцейський розповідав про трикутний об'єкт із білими та червоними вогнями. Науковий підхід тут не в тому, щоб одразу вірити або висміювати. І так, сміємося ми лише з фанатів Велесової книги і любителів хорохлопчиків. Суть в тому, щоб розкласти ці історії за типами доказів. Є хронологія спостережень, але більшість – це просто розповіді людей без того, що можна перевірити незалежно. Радарних даних, нормальних фото чи відео з датою і місцем, ну і так далі. Такі свідчення добре працюють як матеріал для фольклору і соціальної історії. Вони показують, як народжуються легенди і як загадкове місце отримує свою репутацію. Проте, як доказ реальної аномалії, вони слабкі, бо їх неможливо надійно перевірити. Це я, диктор. А це мій збір для хлопців та дівчат із мінометної батареї 105-ї бригади ТРО. Отже, зробіть різдвяний подарунок нашим захисникам і захисницям.
Дякуємо. Але якщо це не інопланетяни з Житомира, тобто Нібіру, то можливо щось місцеве, наприклад, темні сили, які здавна населяють цю територію. Саме з ними пов'язують часті зустрічі з привидами і незрозумілими постатями. При цьому найпопулярнішим місцем рандеву стають болота Гоккомок. У переказах чим ближче до них, тим інтенсивніші дивні явища. Щоб надати цій теорії історичної достовірності, часто апелюють до назви болота. Її перекладають з мови корінного племені як місце, де живуть духи, і використовують це як аргумент, щоб територію вважали особливою ще задовго до появи європейських мігрантів. А далі в оповідях з'являється найсильніший емоційний елемент – індіанське прокляття, яке тяжіє над цими землями століттями. Його пояснюють як відповідь корінних народів на жорстоке поводження з боку понаїхавших. До речі, про справжніх американців у мене є окреме відео, посилання, як завжди, в описі. А далі поговоримо про їх ответ Голлівуду і маску. І зоні 51. У районі російського міста Перм описують територію, яку в популярних джерелах називають зоною М або Емським трикутником. Добре, що не указом. Це лісистий масив площею близько 70 кілометрів квадратних, де, за свідченнями очевидців, регулярно фіксують дивні світлові і звукові явища, а також нетипові фізіологічні реакції у людей. Певно, побічка життя на болотах. Найчастіше згадують не містику, а симптоми – тривога, страх, нудота, головний біль, інколи стан близький до непритомності. Знову ж таки, побічка життя в Росії. Окремо йдуть повідомлення про звуки безпомітного джерела та про світлові об'єкти в повітрі. Напевно, ті, які сьогодні бачать біля НПЗ. Також у цій місцевості описують різкі перепади температури, які сприймають як частину аномального фону. Серед ранніх історій часто згадують епізод 1980 року. Один із місцевих бачив, як невідомий об'єкт упав у ставок після того, як він випив літр самогонки. За 4 роки в цьому ж районі повідомляли про червоне коло над лісом, яке швидко зникло. Далі в переказах знов і знов з'являються кольорові диски та кулі світла, явища, які багато хто відразу записує в НЛО, або, якщо говорити сучасною мовою, у невідомі дрони. Вибачте, я не можу перестати жартувати. У тій самій легенді згадують і інші аномалії, незвичні рослини, окремо морозний дощ, а також дивні звуки, аж до історії про хорали, які, за словами очевидців, лунали в безлюдних місцях. Цікавинка. Хорали – це багатоголосний спів, який звучить як церковний хор. У зоні М дивні історії зазвичай можна звести до 3 речей – незрозумілі звуки, дивні реакції організму та збої в орієнтації або роботі приладів. Щодо орієнтації. Ви ж бачили статистику помаранчевого Ютубу, на що наярюють росіяни? Як ні, то знайте, на дівчат з сюрпризом. А якщо ви хочете отримати сюрприз від автора, то за донат від 100 гривень ви можете отримати відео з перчинкою. Люди розповідають, що інколи чують, ніби наближається техніка, наприклад, трактор, але джерело так і не з'являється, а звук раптово обривається. Це пояснюють або місцевими електромагнітними ефектами, або тим, що в цих умовах звук може поширюватись з затримкою. Друга група історій про самопочуття. Раптово накриває тривога, страх, нудота, головний біль, інколи аж до стану близького до непритомності. Я це вже казав. У таких версіях згадують інфразвук чи інші подразники, які можуть коротко впливати на нервову систему, і при цьому не факт, що це повториться завтра в тому самому місці. Я маю ще одне пояснення. Такі симптоми наступають, якщо після місячного запою різко зав'язати з алкоголем, а оскільки горілка замінює кров мангуртам, то це все пояснює. Третя лінія – орієнтація і прилади. Є припущення, що через зміни локального магнітного поля можуть збиватися компаси та глючити електроніка. У підсумку цю територію описують як місце, де дивні спостереження намагаються пояснювати природними причинами, але через нестачу нормальних вимірювань вона й далі живе десь посередині між гіпотезами та легендами. Ви спитаєте, а як звалась ця зона? У 1989 році рижська газета «Совєтська молодежь» опублікувала резонансний цикл матеріалів журналіста Павла Мухоротова про нібито позаземні контакти, чи позаземні. Того ж року, 12 жовтня 1989-го, «Комсомольська правда» надрукувала свідчення учасника космічного контакту під заголовком «Сталкери».
І публікація також викликала великий інтерес у читачів. Саме після цього Пермська аномальна зона стала широко відомою серед уфологів і туристів. А тепер перейдемо до Бермудського трикутника Тихого океану, або ж трикутника дракона, або моря диявола. Цю назву часто можна зустріти в текстах про аномальні зони. Зазвичай мова йде про акваторію на схід від Японії, інколи її описують ширше, аж до району між островами Гуам і Вейк. Але наливай, бо цікавинка. Японський вислів «мано-умі» – диявольське море, проблемне море або небезпечне море – це не обов'язково назва однієї конкретної точки на мапі. Його широко використовують як узагальнений термін для опису небезпечних морських районів у різних частинках світу. Тобто місць, які японці можуть називати «мано-умі», існує багато. Про цей морський район, якщо вірити пліткам, знали ще давні китайці. У легендах його згадують приблизно з 1000 року до нашої ери. У міфологічних історіях тут мешкав велетенський дракон, який чатував на кораблі і тягнув в море все, що пропливало поруч. Разом із таким міфологічним сюжетом існує і більш звичайне пояснення. Цю акваторію пов'язують із підводними вулканами, а їхня активність справді може бути небезпечною для мореплавства. Саме реальні природні явища, різкі зміни умов у морі, підводні процеси могли з часом перетворитися в легендах на образ дракона, який забирає кораблі в глибину. Непостійна рубрика «Хвилинка Хубілая, онука Темуджина». Монголи під проводом Хубілая Хана здійснили дві великі спроби захопити анімешників, тобто Японію, у 1274 і 1281 роках. На шляху монгольський флот мав перетнути море диявола, і в обох випадках зазнав катастрофи через екстремальні погодні умови, що змусило нападників відступити. У японській традиції ці руйнівні тайфуни сприймали як божественне втручання. Вважалося, що невидимі союзники надіслали бурі, аби захистити країну від завоювання. А в нас природа наслала сніг на Тернопіль, щоб захистити його від комунальників. Одна з найвідоміших історій, яку зазвичай пов'язують з трикутником – епізод із вантажним кораблем СС «Оранг Медан». Прошу, не пишіть в коментарях «Орангутан», яке в багатьох публікаціях називають кораблем-приводом. У Малакській протоці американський торговий корабель «Сільвер Стар» прийняв серію сигналів лиха від голландського «Оранг Медан». Американці вирушили за координатами і невдовзі побачили корабель, що дрейфував без явного контролю. Спроби встановити зв'язок із екіпажем не дали результату, хоча останній контакт був зовсім недавно. Радист встиг передати відчайдушне прохання про допомогу, а потім кілька повідомлень про стан команди на борту. Усі офіцери разом із капітаном не подають ознак життя і лежать у навігаційній рубці на містку. Можливо, весь екіпаж також загинув. І, здається, мені теж скоро кінець. Коли команда «Сільвер Стар» піднялась на «Оранг Медан», стало зрозуміло, чому зв'язок обірвався. На борту лежали мертві члени екіпажу. Видимих поранень на них не було, але тіла застигли в неприродних позах, а на обличчях залишився вираз сильного жаху. Окремо згадують і про пса, який також був мертвий. Свідки говорили й про незвичний холод у глибині трюму. Коли команда «Сільвер Стар» почала готувати знайдений корабель до буксирування в найближчий порт, із вантажного трюму раптово повалив дим, тож абордажна група швидко евакуювалась. Невдовзі «Оранг Медан» вибухнув і затонув. Ну і тут виникає логічне питання. Чи могла на перебіг цієї історії вплинути саме локація, тобто море диявола? Думаю, ні, адже існують і прості пояснення. Перше, це те, що за наявними відомостями не збереглося жодних офіційних даних ні про сам інцидент, ні про існування корабля з назвою «Оранг Медан» у суднових реєстрах. Але згідно з німецькою брошурою письменника-публіциста Ото Мильке, корабель віз контрабандою небезпечні речовини – ціанід калію та нітрогліцерин. У цій версії припускають, що в трюм могла потрапити морська вода і вступити в реакцію з вантажем. Унаслідок цього виділився токсичний газ, який і призвів до загибелі екіпажу. Пізніше вода могла зреагувати вже з нітрогліцерином, що за цією ж логікою спричинило пожежу та вибух. Інше пояснення пов'язує історію з військовим вантажем. За цією теорією, корабель перевозив нервово-паралітичний газ,
компас, який японські військові зберігали в Китаї під час Другої світової війни, а після її завершення він перейшов під контроль американських військових. Для збереження таємниці такий вантаж могли транспортувати до США або на один з островів Тихого океану на незареєстрованому кораблі, і саме цим пояснюють відсутність офіційних даних про Оранг Медан. Наступна подія трапилась у серпні 1945 року і пов'язана з винищувачем Mitsubishi A6M Zero. А як буде правильно, Mitsubishi чи Mitsubishi, пишіть в коментарях, якщо ви японіст. Якщо ви не японіст, то все рівно пишіть в коментарях. Пілот, командир авіакрила Шіро Кавамото, перетинав район трикутника наприкінці війни і передавав аварійне радіоповідомлення, яке обірвалося на півслові. Саме цей обрив і створив ефект загадки. Замість чітких даних про поломку чи атаку залишилася незавершена фраза, яку потім багаторазово цитували як натяк на щось незрозуміле в небі. «Щось відбувається в небі! Небо розкривається!» Після Другої світової війни район, який називають трикутником дракона, отримує репутацію проблемної акваторії. У публікаціях про цю зону зустрічається твердження, що під час війни тут за незрозумілих обставин зникли 20 американських субмарин. В 1952 році японці вирішили перевірити, що відбувається насправді, і організували наукову експедицію. Дослідницький корабель Кайо Мару зайшов в цей район 24 вересня 1952 року і після цього безслідно зник разом із 31 членом екіпажу. Історія на цьому не закінчилась. У 1950-1954 роках у цьому районі зникли 9 кораблів із сотнями людей. На початку 1960-х говорять уже про 10 суден. Згадують і літаки. 15 жовтня 1964 року над Диявольським морем безслідно зник Геркулес Сі-130. А за 2 роки до того в цьому ж районі пропав літак із 107 пасажирами. Важлива деталь у цих розповідях така, начебто жоден корабель чи літак не встиг подати сигналу СОС. Окрім зникнень, часто згадують і дивні вогні, як же ж без них, які видно не лише вдалині на горизонті, а інколи навіть під водою, саме там, де раніше зникали човни. Скептики кажуть, що це може бути світіння морських організмів, але є й описи, які звучать загадковіше. Інколи ці вогні бачать над водою, або так, ніби вони спускаються з повітря під воду. Саме через такі деталі частина авторів припускає інше, що тут можуть проявлятися якісь електромагнітні ефекти. Ще одне пояснення в самому регіоні. Там бувають різкі зміни погоди, трапляються землетруси і є вулканічна активність. За такою логікою ці умови можуть збивати компас і давати збої в електроніці, а інколи цього цілком вистачає, щоб навігація пішла шкереберть і все закінчилось або зникненням, або аварією. У 1975 році американський письменник Ларрі Куше видав книжку «Таємниця Бермудського трикутника розкрита», у якій заперечував популярну легенду про море диявола. Він розіслав запити до державних установ, пов'язаних із морською тематикою, але, за його словами, ніхто з адресатів не знав ні про море диявола, ні про нібито офіційно визначену небезпечну зону. При цьому реальна небезпечна ділянка, до якої агентство морської безпеки Японії попереджало не наближатися, розташовувалося лише приблизно за 10 миль від Мьодзінсьо, підводного вулкана. Також зазначається, що дослідницький корабель Кайо Мару відправили саме до Мьодзінсьо для спостереження за підводним вулканом, і через його активність корабель зазнав катастрофи. Тож, якщо відкинути весь флер проклятих трикутників, картина виходить проста. Частина історії – це медійні легенди. Частина – реальні катастрофи, які пояснюються погодою, навігаційними помилками, технічними збоями або небезпечними природними умовами на кшталт підводного вулканізму, метеоризму. А найбільше таємниць з'являється там, де бракує документів і точних даних. Тому я не буду шукати драконів в Житомирі, але й не робитиму вигляд, що ризикових місць немає. Бо є багато локацій, де реальні небезпеки і людська фантазія змішуються так щільно, що стає важко зрозуміти, де закінчується факт і починається легенда. А на сьогодні це все. Пишіть в коментарях, про які загадкові місця знаєте ви. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально, а істина десь поруч.